Hey!
Бытие, 38 глава. Genesis, chapter 38. Ми всі часі слушаємо Бога. Я думаю, може кожен день. Для мене було справжнє, може і для вас. Але то гріх. То гріх. Якщо ми щось падаємо, чи таке іскушення, опять, просто встань, біжи від цього. І навіть вот в нашій житті, от встав і утік від цієї похоті. І навіть і Бог помагав. На Ізраїля впала велика ганьба, а такого благодарны, что вы посетили нас в этом городе Кливленд, Огайо, и что вы с нами были на этом лагере. Мы очень благодарны всем мальчикам, всем девочкам, которые пришли, которые проводили время открыто с нами. Мы очень благодарны за вас. Пусть Господь вас благословит обильно, и мы надеемся, что мы были благословением для вас. Мы все вам хотим дуже подякувати, что пришли, и хай Бог вас благословит. И за Сашу хотел подякувати, и за Ивана. За Івана. Івана. Ні, там тільки два. Та і за Володю, і за Аскар, і Назару хотіли. І за Денис, і за Назару, може, вже казали Назар. І за Себрин, і два Івана. Тож хотіла за Соломію, за Софію, за Соню, за Олесю, за Дашу, за Мар'яну і за Олю. Дуже всім вам дякую. Ми хотіли би подякувати вас, ви привели ваших дітей сюди і хотіли благословити вас. Спасибо особливо дітям, що провели дуже класне время з нами, що дали можливість, щоб подружитися з ними, щоб відкрили серце. Ми мали дуже чудовий час і ми ждемо прилашення в Україну, так? Амінь. Ой, будемо разом в Україну прилетимо, будемо з вами проведемо время. Ви для нас лагер устроїте, добре, договорилися? Дякуємо, що приїхали! Любим і чекаємо вас! Привіт, U4U, діти! Було б велика честь мені послужити з вами. Люблю кожен з вас. Пускай Бог вас хранить. Оскар, Назар, Володя, всі остальні, Матфей, благословить вас Бог. Держите Ісуса близько ваше серце. Дорогі U4U kids, хай вас Бог рясно благословить. І хай Бог вас веде в вашому житті.
Ми дуже були раді з вами познайомитися. Ви справді дуже класні, веселі. З вами було легко спілкуватися, грати ігри. Ми вдячні за цей час, який Господь нам дав. І надіємося, ми ще з вами зустрінемося в житті на Україні чи в Америці. Ще раз приїжджайте, будемо дуже-дуже раді. Всього найкращого. Здається, може бути дивно. I know this might be weird, but I felt God inside of me again. I have a new breath now. I begin to believe in Him and worship Him again.